До Луцька прибув екіпаж гуманітарної місії на щиті. Зустріли загиблих воїнів 7 листопада о 18 годині в обласному центрі Волині. Колона із загиблими воїнами проїхала усім містом до бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлять окремо. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів.